Прогноз погоди на неділю 7 травня. Схід сонця 5 година 24 хвилини, захід 20 година 12 хвилин. Місяць у Терезах, 12-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -1,1 в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – +28,4 у 1985 році. А ось якою буде погода 7 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 7 травня 2017 року у Миколаєві та області день обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск залишається незмінним. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 44%. В Миколаєві нічна температура – +14 градусів, а в день – +23 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 13 градусів з позначкою плюс. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +16, +26 градусів. Це був прогноз погоди.